Це зараз тут веселі гойдалки, каруселі, купа задоволених дітлахів. А ще зовсім нещодавно повз це місце, особливо ввечері, було просто небезпечно ходити, розповідають жителі Волочицька. Було досить мрачно. Я не пам'ятаю, це був не парк, але така місцина, де збиралися молодь, яка любила випити, покурити, і, на жаль, не було нам де з дітками погуляти. Віднедавна тут відкрили острів дитинства. За останній рік це вже четвертий дитячий майданчик у Волочицьку. Нібито не так багато, втім, те, що обличчя 25-тисячного міста помолоділо, очевидно, говорить Олена, жінка вже 5 років мешкає у столиці і щоразу щиро дивується позитивним змінам у рідному Волочицьку. З'явилося багато таких культурних місць, пам'ятників, от які окультурили. Парки, дитячі площадки, ці центральні площі, лавки. Ще одна гордість жителів Волочицька – їхня обрядова зала, що у районному будинку культури «Гармонія». Рік тому приміщення зазнало реконструкції, після чого тут вже встигли одружитися близько 300 пар молодят, причому не тільки місцевих. Сюди вкладено дуже великі кошти, і ми цим залом пишаємося. Сюди приїжджають з області, проводяться обласні свята і всеукраїнські. Тут проводяться гарні наші обряди весільні. Запрошую усіх пройти в нас тут церемонію. Позитивні зміни торкнулися не тільки Волочицька. Від районної столиці до села Поляни не так багато – 19 кілометрів. Втім, 2 роки тому, аби доїхати до Полян, потрібно було біля 2 годин їзди. Дорога була вщент розбита, згадують місцеві. 23 мільйони гривень з держбюджету скоротили цей час до 10 хвилин, а нова дорога дала друге дихання селу. Дітей прибавляється завдяки нашій дорозі. В селі розкуплюються всі хати. Молоді сім'ї, ну, придбати житло це не так кожен може, а купує в селі хату, приобладнує її, проводить воду, газ є в селі і робить собі будиночок, є присадибна ділянка і їм тут, мені кажеться, непогано в нашому селі. Побільшало учнів і в місцевій школі, тому необхідно було терміново робити ремонт, оновлювати матеріально-технічну базу, а ще вирішити питання з підвезенням дітей, говорить директор закладу. У Полянській школі навчаються дітлахи з 3 навколишніх сіл. У першу чергу, за невеликий короткий термін моєї такої директорської роботи, зроблено капітальний ремонт для наших першачків класної кімнати. Вікна замінено, а саме основне – це красується наш новий шкільний автобус. Оновлення школи позитивно вплинуло і на якість знань самих вихованців. Навчається тут 150 учнів. Ми завітали до найменших по розкладу малювання. Веселка, ялинка, грибочок, квіточки, пам'ятник, дерево. А це в тебе таке завдання намалювати? Так. Як це все називається? Природа. Окрім оновленої школи, полянці отримали і сучасний дитячий садочок. Тут виховуються 15 малюків із 2 навколишніх сіл. Загалом по Волочицькому районі за 2 останніх роки було відкрито 8 дошкільних закладів. 17 сільських школи обладнали внутрішніми санвузлами, виділили 4 шкільних автобуси. У Волочицьку на 96% вирішено питання з освітленням вулиць, ремонтуються дороги, проведено до ладу центральну площу міста. На наступний рік планується капітальний ремонт парку відпочинку. Юлія Стафурова, Іван Мовчан. Волочицького району для інформаційного випуску.